Третє місце в Україні за онкозахворюваністю. Невтішна ситуація давно підштовхувала Сумщину до кардинальних змін у медичній сфері. Аби променева терапія стала більш ефективною, обласний онкодиспансер потребував сучасних лінійних прискорювачів. Обладнанню, яке коштує десятки мільйонів гривень, необхідне спеціальне приміщення. Кошти на апарат та оновлений бункер шукали руками. І ось здійснилося. Замість старого Рокосу встановили новий лінійний прискорювач. Ми працювали тут сутками, три зміни. І ми це зробили. На це ми розходували порядка 4 мільйонів доларів. З обласної з бюджету ми не привлекали ні копійки грошей. Благодаря роботі онкодиспансера, благодаря роботі нашому фонду, який ми створили. 11 мільйонів – стільки коштів вдалося зібрати благодійному фонду здоров'я Сумщини. Витрачено сьогодні фондом майже 9 мільйонів. І закупка матеріалів, і роботи, і все інше, і дорогостоячі ці двері, обладнання. Перераховували просто прості люди, свою заробітну плату, і по 100 гривень, і по 200, хто скільки міг. На нас кожна копійка – це внесення кожної людини, свій внесок в цю велику справу, в ту надію для онкохворих. Це, я вважаю, сьогодні наше досягнення всієї команди, і депутатського корпусу, і нашої особистої, і народних депутатів. Ми, депутати обласної ради, нашої фракції «Слуги народу», ми звертались на своїх округах до підприємців, до аграріїв. І я особисто зверталась до компанії «Авіс Агро», і вони дійсно нам посильну першу допомогу дали для цього фонду. Хотілося б, щоб цей фонд не звернув цю роботу, тому що тут ще багато напрямків, які потрібно оновити, допомогти. Незабаром до лікарні доставлять і новий комп'ютерний томограф, необхідний для планування променевої терапії. Аби працювати на сучасному обладнанні, спеціалісти пройдуть навчання. Даний апарат дозволяє використовувати новітні методики в опромінюванні. Всі тканини, здорові тканини, які окружають пухлину, вони не будуть опромінюватися. Зі сторони нас, як онкологів, можу сказати, наявність такого апарату високотехнологічного – це перехід рівня лікування пацієнтів наших вже на іншу ланку. Сприймаємо як прорив такий. Безпосередньо сама машина, так, апарат, який коштує 60 мільйонів, з них 50 мільйонів – це гроші онкодиспансера, 8 мільйонів – держбюджет. По мільйону гривень з коштів на соціально-економічний розвиток території на лінійний прискорювач спрямували нардепи Микола Задорожній і Тетяна Скрипка. Ще одна перемога місцевої нашої організації, а також народних обранців від політичної партії «Слуга народу». В цьому році ми завершуємо рік на такій позитивній ноті. Справді, нарешті сумчани, жителі нашої Сумської області, зможуть лікуватися вдома. Сумська область отримала подарунок у вигляді лінійного прискорювача, завдячуючи і в першу чергу Віктору Михайловичу, який проникся цією ідеєю. Люди будуть отримувати якісне, ефективне лікування на базі нашого вже оновленого онкологічного диспансеру. Другий етап, розповідає голова обласної ради Віктор Федорченко, передбачає будівництво 5-поверхового корпусу для онкохворих вартістю 140 мільйонів. Сама проєктна кошторисна документація стоїть 9 мільйонів. Так? Ми її зробили за мільйон гривень. І нам пообіцяли в Офісі Президента підтримку на будівництво цього корпусу. Сучасний онкоцентр в Сумському регіоні, де будуть лікуватися люди і лікуватися безплатно. Вже навесні 2022 року можливостями лінійного прискорювача зможуть скористатися перші пацієнти. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.